така ще є земля, щоб дівчата так любили, запитаю я у журавля. Отже, друзі, площа нашого міста заповнена вщент. Тут прийшло чимало, не усе місто. Зараз за трошки розпочнеться масштабний концерт. Тому всіх-всіх, броди, чекаємо тут, на цій площі. Беремо своїх друзів, колег, сусідів, всіх-всіх, кого бачимо, знаємо. Повірте, буде весело, драйвово, гучно, а головне – про європейських. Оксана Муха, Павло Табаков та балет «Життя», який у 2004 році приніс Україні перемогу на Євробаченні, запалили центральну площу. На цій події відірвалися наповну усі – як дорослі, так і малі. Оксана Муха, пісні якої припали усім до душі, акцентувала свою увагу не лише на багаточисельній аудиторії, яка цього вечора перебувала на концерті, а й згадала про воїнів, які нині перебувають у зоні ООС, боронячи нашу землю. Ми тут з вами можемо тішитися, можемо кохати, можемо народжувати, можемо навчатися, можемо втілювати наші мрії. Це мужні хлопці, мужні воїни. Їм велика шана. А ще ми поцікавилися думкою бродівчан, які прийшли на цей захід. Своїми враженнями поділилися з нами немало людей. Ми дуже задоволені концертом. Дякуємо організаторам. Дуже гарні артисти, гарно співають. Українською мовою чуємо співочу нашу. Ну, ми задоволені. Оксана Муха, то взагалі наша найлюбиміша виконавиця українських пісень у нас на Львівщині. І взагалі по Україні. Що найбільше до вподоби? Все гарно. Муха безподобна, доля безподобна. Танцювальний колектив супер. А вам що? Надзвичайно потрібний потужний захід, чесне слово. І такий концерт, який згуртовує людей, ну і відчуваєш себе, направду, такою частинкою Європи, європейського нашого майбутнього. Дякую. Не одними співами насичений був сьогоднішній вечір, а й справжніми дикими танцями. Не залишився поза увагою публіки ще один виконавець – переможець різноманітних пісенних конкурсів Павло Табаков. Хочу тебе на все життя, тільки одну на все життя, тільки мою на все життя. Зрештою, захід тривав до пізнього вечора.